Не роби. Ей, людино, не роби. Не роби собі шкоду, не кусай себе. Та зупини. Нарікання, невіру, скромність свою долбану. Зупини. Підійми очі. Тут безпечно. Випрямся. Ніхто не нападе. Ти людина, брате. Давай. Зніми це все. Сміття в смітник. Випрямся. Соромно, так себе загнавши, дай Боже. На чаю пийни. Він теплий, дивись. Все в порядку. Можна. Жити можна. Вже можна, тобі так тим паче. То як, смачний чай? Смачний. То пий такий, все життя пий. Не треба більше отого, я тебе прошу. Пий, не думай, пий чайок. Хай душу тобі зігріє. Вона в тебе, брате, геть прекрасна. Я то бачу.